Тим часом аналіз даних з відкритих платформ для пошуку вакансій свідчить, кількість пропозицій нині зростає. Наприклад, у лютому їх на ринку було на 11% більше, ніж у січні. Найбільший приріст вакансій за місяць зафіксовано на Кіровоградщині, Дніпропетровщині та в Чернівецькій області. Обговорення теми працевлаштування продовжимо зараз із Максимом Пилипенком, піар-директором компанії Work.ua. Пане Максиме, вітаю вас. Доброго дня. Вперше від початку війни зросла середня зарплата. Зафіксували це в останній місяць зими. А чи зросли відповідно середні зарплати на ринку? І які на сьогодні показники взагалі по зарплатах? Так, ми слідкуємо за показником середньої зарплати в Україні. От впродовж минулого року середня вакансія складала 15 тисяч гривень і не змінювалась. А цього року, зокрема у лютому, ми помітили, що зарплата зросла на 1000 гривень і зараз становить 16 тисяч гривень по Україні. А загалом скажіть, будь ласка, чи дійсно вакансій більше, як я про це говорив на початку? Якщо так, то чи можна, чи можете розказати, які категорії та професії зараз найпопулярніші? Так, вакансії, я нагадаю, до повномасштабного вторгнення на сайті Work.ua було понад 100 тисяч вакансій. У момент вторгнення кількість вакансій впала до 6 тисяч, в 15 разів це було драматичне падіння, і потім місяць за місяцем ринок праці відновлювався, і рекорд минулий був встановлений у жовтні, коли ми мали понад 50 тисяч вакансій. І з початком ракетних обстрілів і відключенням електроенергії ринок праці трохи просів. Але із початком 2023 року у січні був встановлений перший рекорд понад 60 тисяч вакансій. І от у лютому понад 66. Тобто ми бачимо, що 2023 рік почався із таких рекордів ринку праці. Якщо говорити про сфери, у яких є робота, то це робочі спеціальності, це продажі, це логістика. Зокрема, ми бачимо по лютому місяці, що найбільше вакансій, приріст найбільше якраз у логістиці, медицина, будівництво, архітектура, охорона, безпека. Угу. А як багато людей шукають роботу? В яких професіях найбільше конкуренція? Про конкуренцію, так, знову ж таки нагадаю, в момент повномасштабного вторгнення конкуренція шукачів зросла в 5 разів. На одну вакансію претендувало понад 100 осіб, а по деяким вакансіям доходило і до 200. Але наразі ми бачимо, що конкуренція суттєво знизилась. Це говорить про те, що роботу людям знайти легше. Якщо говорити про посади, на які найбільша конкуренція, то це переважно посади дистанційної роботи. Це дизайнери, верстальники, оператор чату. Тут найбільша конкуренція. Якщо говорити там, де конкуренція найменше, щоб легше знайти, це такі спеціальності з медичної сфери, як ендокринолог, лікар УЗД, електрослюсар. Тут також є з електрослюсарами, є можливість влаштовуватись на роботу. Наскільки загалом попит відповідає пропозиції? Чи достатня кількість, наприклад, кваліфікованих кадрів, так? І чи доводиться роботодавцям, можливо, навіть знижувати вимоги через неможливість знайти, кого треба? Ви знаєте, ми спілкуємося із роботодавцями і вже починають роботодавці говорити про можливий дефіцит кваліфікованих кадрів. Це пов'язано з тим, що кількість вакансій на ринку зростає, люди знаходять роботу і виникає потреба у кваліфікованих кадрів. Ми знаємо, що багато українців виїхали за кордон. Значна частина українців зараз захищає нашу країну. І питання кваліфікованих кадрів, воно нагальне для роботодавців. І роботодавці, тут я б скоріш говорив, не зниження вимог, а перегляд тих кандидатів, підбір тих кандидатів, які можуть складати перспективу для бізнесу. Це кандидати, які відкриті до нового, охоче, готові навчатися, перенавчатися новому. І ці кандидати матимуть більше пріоритет на ринку для працевлаштування.
Ви згадали про нашу спільну проблему, про виїзд багатьох людей за кордон. Як вважаєте, чи це вплине у довгостроковій перспективі на ринок праці і на, ну, як би сказати, рівень фахівців тут, всередині країни? Ну, це безумовно впливає зараз, і от те, що говорять роботодавці, що вже починають дивитися на категорію кандидатів, які готові до навчання. Також роботодавці говорять, що підтримують зв'язок із своїми працівниками за кордоном і охоче їх чекають. Угу. Також внутрішньо переміщені особи, є значна частина, там понад 7 мільйонів осіб, які стали внутрішньо переміщеними, і вони теж для роботодавців складають дуже велику категорію потенційних працівників, і от роботодавці з ними також активно працюють і набирають. Угу. Чи означає це, що, наприклад, молоді фахівці, хороші фахівці, але ті, які не мають просто досвіду роботи, такого великого, як вимагає то роботодавець при прийомі на роботу, це означає це, що це може бути для них шанс? Так, це для них, ну, потенційна можливість, бо зараз роботодавці охоче будуть наймати кандидатів, які будуть проявляти інтерес, будуть швидко учитися, навчатися, і це можливість справді для багатьох українців навіть змінити професію. Ну і от таке питання. Зрозуміло, що через війну ситуація на ринку праці суттєво відрізняється у різних регіонах, і зрозуміло, що на Заході вона найбільш стабільна. Ну а які процеси відбуваються, на ваш погляд, у центральних та південних областях? Наскільки активний ринок праці там? Ну, можливо, знаєте, як змінилася ситуація за рік, і наскільки... Ну, ми вже казали про довоєнні показники, в принципі, наскільки ми далекі... Це питання знімається. Яка ситуація на сході, на півдні та на сході? Так. Так, зараз ринок праці він відновився на 66% від довоєнного рівня, тобто достатньо значне відновлення. Якщо говорити про географію, то звичайно на заході там ринок праці відновився, а то і також встановлює рекорди. Зокрема, Львівська і Івано-Франківська область, там відновлення на 100%, а от Закарпатська там навіть 150% відновлення від довоєнного рівня. Якщо говорити про центр і південь, то тут ми бачимо найбільшу динаміку відновлення ринку праці. У людей є можливість, ну, також шукати і знаходити там роботу. Угу. А, пане Максиме, і от останнє питання, буквально у нас 2 хвилини, не як до фахівця, а як до людини, яка просто знається на ринку і може уявити собі майбутнє. А після закінчення війни, які фахи, які фахівці нам знадобляться в першу чергу? В першу чергу я б озвучив це фахівці з медичної сфери, бо потрібно буде турбуватися про фізичне і психологічне здоров'я людей. Далі б я відніс це спеціалісти зі сфери освіти, тому що ковід, війна, вони дуже вплинули на освітні процеси, що відбуваються, і потрібно буде спеціалісти, які будуть вибудовувати систему. Безумовно, будівництво, архітектура, тому що відновлювати Україну треба. І я б сюди відніс ще транспорт, логістика і охорона. Угу. Ну і вважаю, що як завжди будуть у попиті IT-фахівці, тому що деякі структури, напевно, всі структури потребуватимуть якоїсь там віртуальної присутності в мережі і так далі. Пане Максиме, дуже вам дякую за вашу роботу. Ваша компанія найвідоміша, напевно, що на ринку. І за цю розмову. Це Максим Пилипенко, піар-директор сайту Work.ua. Дякую вам. Дякую вам. На все добре.